Ну, вітаю вас, друзі. Вітаю всіх наших глядачів, зрителей, які сьогодні залишили все і включили наш канал Facebook. Сразу я хочу сказати, друзі, якщо у вас є проблеми з зубами, якщо вам треба протезувати або ставити, або що зробити, сьогодні наш друг, наш спонсор сьогоднішньої програми Віталій Хоміч готов підтримати вас. Номер телефону там написано 067-313-1320. Внизу описано є. Так що я вас запрошую. Перші 10 чоловік ви отримаєте 10% скидки. Так що це ваш шанс. Якщо маєте бажання, у вас є проблеми з зубами, негайно дзвоніть до Віталія Григорійовича. Він вас чекає. Так що запомніть, перша скидка на 10%. А оце таке. Ну, зараз їдемо. Зараз сьогодні четверг, і, як ви знаєте, у нас нова точка. Пенсіонери наші вже, я думаю, чекають. Ми взяли 45 хлібів для начала. Ну, так вже підняли 5, думаю, вже 50, мабуть, мало буде. Ну, а ми поки 45, а там буде видно. Смотрим вперед, ще трошки залишилось там. І ми окажемося серед пенсіонерів роздачі хліба. Сьогодні мені допомагає Тетяна Юрівна, яку ви побачите, і Тамара Степанівна. Так що готуйтесь, друзі. Ми раді вам, що ви не залишаєте нас. І ще раз напоминаю, друзі, щоб ви запомнили, якщо у вас є можливість, там зверху на нашому сайті є аккаунт, наш счет, банківський счет, благодійний фонд «Відвага». На дизельне паливо, якщо ваше серце буде розположене, так і напишіть на паливо, щоб я знав, що це все за гроші. Все, друзі, ми вже приїжджаємо. В кінці, хто має холодне бажання соку, квасу попити, можна піти. А так, ми скоро під'їжджаємо. Бабушки щось окупували там, місце не дають. Сестра Максимчук благословляє теж. Да, хорошо. Дякую, сестра Люда. Так, чекай. От, приглашаємо Тетяну Юрівну. Добрий день. Так, ну що ви скажете? Багато людей. Добре, ми вас. Ми всіх вас. Святом вас усіх. Святом. Святом. Хто знає що? Воскресіння Ісуса Христа. Правильно. Що ви сказав, коли вас несся? Що він вернеться на землю знову. Правильно сказав. Але ще дещо сказав. Для спасіння людського. Тепер слухаємо правильний ответ. Давайте. Прежде чем вас нести, він сказав, що через некоторе время ви будете хрещені Духом Святим. Святим. І ви приймете силу, коли сойде на вас Дух Святой, і будете моїми свидетелями во всей краї. Тепер це сьогодні у нас Вознесення, і через скільки днів це сталося? 10 днів. От через 10 днів ми з вами будемо святкувати, що? 50-ницю. 50-ницю. Сошествие Духа Святого. Так що ці речі треба знати. Бо мені одна людина каже, ти знаєш, завтра велике свято. Кажу, а що случилось? Свято. От молодці. А ви знаєте, що завтра, сьогодні, воскресіння, Ісус Христос вознесся на небо, і сьогодні таким чином він прийде за кого? За своїм. За цих, які покаються, приймуть у своє серце і будуть жити з ним. От за цим і прийде. Щось ви так тіснувато зробили, що не знаю. Ладно, я стану тут в цьому краю. Ясно, але молодці, у нас скільки людей там? Уже є 50. А, бачите, ну 50 у нас нема, 45 хлібів. Значить, буду мати в виду, що потихоньку увеличується, треба достигнути, бо
Мы обычно раздаем 65 хлебов. Это новая точка. Хорошо, друзья, напоминаю всем вам, запишите, запомните. Сегодняшняя акция благословляет наш друг Виталий Григорьевич. Виталий Григорьевич здесь стоматолог. У кого с зубами проблема? Еще нема зубы. Все на полочке. У кого есть проблемы с зубами, значит, вам треба негайно звонить. 067-313-13-00. И спитати Виталия Хомича, чтобы вы тогда взяли 10% скидку, 10 первый человек, который будет замовлять. Так что у него недорого, так что спешите, сделайте добрую справу. Для себя, если у вас порядок, значит другим детям, кто там, внуки, те внуки все зубы внимают. Хорошо. Добрые друзья, я дякую Богу, дякую всем вам, дякую Тамаре Степановне за организованную. У него это зимность есть организовать. И я уже часом не беру с собой помощника. Сегодня у меня Татьяна Юрьевна, познакомитесь. А взагалі это место иногда пропускаю, бо она исправляется. Думаю, сегодня у нас новые прически пришла. По-новому, свято. Хорошо. Добре, ми ще одну річ робимо, яку ви, можливо, не знаєте. Що ми робимо? Проводимо зібрання. Ні, зараз тут. Молимося, звісно. Молимося. Ми взагалі проводимо служення кожну неділю 2 часа дня у ТОСі, Обществі сліпих, на Замкове. Поэтому вам запрошуємо. Хто приходить туди зібрання, здесь без черги отримаєте. Це придумала Тамара Степановна. Поэтому я принимаю это дело. Приходите, почуйте Слово Божие, и вам будет добре. А теперь мы с вами помолимся, потому что Иисус скажет, без меня ничего не можете сделать. Мы дякуем Богу, что есть такие люди, жертвенные люди, как сегодня, бачишь, там крали, там обокрали, там еще что. А есть люди, которые жертвуют, помогают, благословляют. Вы думаете, что у этого человека есть дети, есть семья, но он хочет, чтобы... Також пенсіонери отримали якусь маленьку допомогу, ну за ту допомогу. Поэтому ми з нашої сторони будемо дякувати Богу, попросимо Боже благословення, а вам сили, мудрості, побажання прийти, чути Слово Господнє, жити з Богом. Саме найкраще і важливіше жити з Богом. Хорошо, мы зараз молимся, молитвы за разговор с Богом, закрываем свои глаза, что не отвлеклись, не увлеклись ни налево, ни направо. И что в нашем сердце скажем Иисусу. Вы верите, что Он воскрес? Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Поистину вы воскрес! Этому воскресшему и мы свернемся. Творець неба і землі, ми тебе сердечно благодарим, Боже. Цей ранок, що ти благословив нас, Боже. Другий день, літо, Господь, благодарим тебе, Боже. Дякую за мирне небо нашій місцевості, Господь. Також просимо по всій Україні, Господи, щоб у мир не було війни, Боже. Благослови, сохрани, Господи, батьки, дітей, матерів, синовей, дочерей, Господь. Братів, сестер, Боже, сохрани їх життя, Господи, щоб ніяке... Снаряди не залетели, Господи, чтобы не взорвалися на месте, Господь. Благослови, Господи, сохрани, Отец Небесный. Мы дякуем Тебе за Виталия Хомича, Господи, за его жертвенность. Благодарю этих пенсионеров, которые Ты сегодня коснулся их на сердце, привел на этом месте. Благослови, Господи, Татьяну Юрьевну, Тамару Степановну, раздачу хлеба. Это служение мы Твои руки вручаем. Будь с нами. Наш вечный Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Отче наш, слушай на небеса, нехай святится имя Твое, нехай придет Царство Твое, нехай будет воля Твоя, як на небе, так и на земле. Хлеб наш щоденний подавай нам на кожний день, и прости нам провини наши, як и мы прощаем виноватцам нашим. І не веди нас у спокусу, але вижди нас від лукава. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, віки. Амінь. Так, друзі, значить, я зразу скажу, що Отче наш, треба вслух молитися всім нам разом з вами. Взагалі,
не бойтесь, не стесняйтесь. Это мы общаемся с нашим Богом, Творцом. Он сотворил нас и каждого. Когда нам что-то болит, иногда врачи кажут, ничего не сделаем. А он робит. Он знает каждую кулитину, каждый час. Поэтому вы не соромитесь никогда. Воздайте славу Богу. Хорошо, так что вы готовы, готовы. Вопросы, пропозиция Трезвого Духа, побожание есть. Наша акция проводит благодетельный фонд «Битвага». Значит, мы проводим для пенсионеров по ВИКу. Я вас прошу, чтобы не тревожили, не сказали, что у вас кто-то лежит. Мы верим. Но я не хочу этого повторить. Мало ли, я понимаю это все, но мы даем тем, которые могут прийти и отремонтировать. Поэтому не питайте, не кажите, неловкую ситуацию не срубить. Потому что вы сегодня взяли, я могу дать всем. А у всех кто-то есть. А то уже мы не можем всем помогать, мы помогаем тем, которые приходят, тратят свой час, пришли и отремонтировали. Добре? Хай Бог всех вас да поможет, благословит. Татьяна Юрьевна подходит до своего рабочего места. Пробует открыть машину, открывает. Все, свежий хлеб. Будь ласка. Что Ира уже тут отримает? Я ей сказал, что... Добре, друзья. Ну что, продолжаем. Продолжаем наше спілкування. Хай Бог благословит. Так, алюмінне мого сесіан вітаю. Людмила Максимчук, вітаю, сестричка. Благословення друзям, які жертвують. Так, дякуємо. Хай Бог благословит. Всім тим, які жертвують, хто підтримує, хто не байдужне. Богу, хай вас Бог благословит. Добре, дякую. Напоминаю, что акция проводит благодетельный фонд «Відвага», и мы сегодня здесь на раздаче хлеба пенсионерам. Напоминаю, что акция спонсирует и благословляет Виталий Григорьевич Хомич. Он есть стоматолог, и, как я уже говорил, первые 10 человек, которые будут звонить, там есть на номер телефона для консультации, для протезування, лікування і тому подобне, будь ласка, звертайтесь до Віталія Григорьовича і не пошкодуйте. Так що це ваш шанс. Хай вас Бог благословить. Дякую. На здоров'я, хай вас Бог благословить теж. Добре, на здоров'я. Так що, друзі, продовжуємо наше служіння. На здоров'я, хай вас Бог благословить теж. Так, акція у нас, добре, слава Богу, йде добре. Ну, але, бачите, треба увеличити кількість, тому що вже я сьогодні забув попередити, щоб дали 50 хлібів, так що по-прежньому сьогодні 45 ми будемо роздавати, але вже прогресс. Раньше, помню, мы брали 40 хлебов и десь годину, не годину, но много часу мы стояли и кликали, пока зловить людей. А теперь, бачите, люди уже сами находят, приходят. Так что на здоровье, хай вас Бог благословит. Дякую вам, дякую. Спасибо и взаимно. На здоровье, да, хай вас Бог благословит. Так, друзі, сьогодні свято, свято Вознесіння, так що ми вітаємо всіх вас. Ви сьогодні смотрите нашу передачу. Господь вознесся на небо і сказав, що таким чином вже прийде. І буквально, але він казав, що через 10 днів, через кілька времени, некоторий час ви хрестите Духом Святим, отримуєте силу. Так, він черзі? Тамара Степановна, на здоров'я. На здоров'я. А він черзі, Тамара Степановна? Так, що, ну що, залишилося декілька чоловік, друзі, добре. А вже все, бачите, стільки, все, закінчився хліб. Так що, друзі, дасть Бог життя.
В следующий раз я мушу брать уже 50 хлеба, потому что я говорю, что 45 это дуже мало. Дуже мало не хватило. Ну что, самое наикрасшее. Это да поможет всем вам Бог. Это было служение церкви фонда Відвага. Я был за установкой пастор церкви Відвага. Татьяна Юрьевна, Тамара Степановна, да поможет всем вам Бог, с Богом, с миром Божьим.